Поки південний форпост України Миколаїв тримає оборону, Одеса всіляко допомагає сусідам. Зокрема, водою, харчами, ліками та іншою гуманітаркою, такою важливою у скрутні часи. 18 травня Одесою з робочим візитом відвідав заступник голови Миколаївської районної державної військової адміністрації. Від імені громад Миколаївського району я передаю вам нашу вдячність за оказану допомогу. Частина Миколаївського району зазнає кожен день значних обстрілів. Йдуть обстріли по об'єктам інфраструктури, критичної інфраструктури, по жилим домам, по школам, по дитсадкам. Тому ця допомога, вона дуже зараз вчасна. Складною залишається ситуація в самому обласному центрі. Особливо із питною водою, тому допомога Одеси миколаївцям в цьому аспекті вкрай важлива. У місті Миколаєві зараз існує велика проблема з питною водою. Вже подається технічна вода, але питна вода зараз це є дуже така проблема. А також по місту Миколаєву, як ви знаєте, кожен день йдуть обстріли. Щомісяця десятки тисяч продуктових наборів йдуть на Миколаїв із Одеського обласного гумштабу. Волонтери працюють щодня фактично без відпочинку. І побудова волонтерської роботи – це теж важка справа. Ганна, наприклад, координує увесь процес, щоб наші співгромадяни, які потребують допомоги, отримували її якнайшвидше. Я тут такий волонтерський HR. Я дивлюся за тим, щоб всіх були гарні відносини між собою, щоб всі були там відмічені, нагодовані. Ну, таке інше. Приходжу кожного дня, всіх як курчаток порахую, проконтролюю, щоб всі були на місці, щоб всі були при роботі і всі були задоволені. Наша, знаєте, ми наймаємо людей без грошей. Да? Те, що ми можемо запропонувати, я завжди пишу, що в нас тут гарячі обіди, смачна кава і дуже тепла така обстановка, гарні серця і любов до України. Через воєнний стан у журналістів є обмежені можливості публікувати ту чи іншу інформацію, але за настроєм наших сусідів було чітко зрозуміло – Південь точно встоїть і дасть гідну відсіч агресору, як і вся Україна. Костянтин Гречаний, Володимир Івжич, телеканал «Репортер».